На всю Україну, в тому числі і на Запорізьку область, чекає нова освітня реформа та повна трансформація усталеної моделі шкіл. Про зміни дізнавалася наша знімальна група. Про їхні переваги та недоліки – дивіться далі. Головування жодного президента України не проходить без освітньої реформи, адже саме підготовка з маличку майбутніх професіоналів може забезпечити стабільний розвиток держави. Наша держава стоїть на порозі нових змін. Вони торкаються шкіл, що вже не будуть працювати у звичному форматі з 1 до 11 класів. Ці навчальні заклади поділятимуться на початкові, гімназії та ліцеї. Початкова школа – це 1-4 класи, гімназія – це середня школа, 5-9 класи. І старша школа – це ліцеї, 10, 11, і якщо буде запроваджено 12-річне навчання – 12 класи. Початкова школа і гімназія має фінансуватися за рахунок міських бюджетів і місцевих рівня об'єднаних територіальних громад, а старша школа може фінансуватися за рахунок коштів обласного бюджету і за рахунок міських бюджетів у містах чисельністю більше 50 тисяч населення. За словами керівництва профільного департаменту облдержадміністрації, така реформа має втілити в Україні світові освітні стандарти. Втім, поки ані батьки школярів, ані педагоги не знають, якими будуть подальші умови їхніх життя і роботи. Вопросы возникнут и у родителей, чьи дети сейчас учатся в 5 классе, возникнут у трудовых коллективов, потому что они будут реформироваться. И также возникнут вопросы у представителей местной власти, потому что за какой счет, за чей счет это будет финансироваться и в каком объеме. К сожалению, у нас есть плачевный опыт реализации медицинской реформы. Мы не хотим, чтобы реформа образования привела к таким же результатам. Самый важный и правильный подход – это проанализировать ситуацию, согласно тих даних, які є саме на території. Зміни мають впроваджуватися поступово, але їхня реалізація вже викликає чимало питань. За словами депутатів фракції «Нова політика», плануються різні типи шкіл вищої ланки, ліцеїв. Вони будуть мистецькими, спортивними, науковими тощо. Але при цьому невідомо, чи існуватимуть, зокрема, у нашому місті технічні ліцеї, де діти зможуть поглиблено вивчати точні науки до вступу у виші і згодом у професійній діяльності. Почему-то не прозвучало, что у нас будут лицеи, они будут специализированные, или же они будут основные просто лицеи, которые будут готовить технических работников, технических специалистов. Учитывая, что наш регион является регионом машиностроения, регионом индустрии. В будь-якому разі і педагоги, і самі учні воліють, аби чергова реформа, бодай, не погіршила той освітній рівень, що існує в Україні на сьогодні.